Для українського бізнесу є місце в Європі. Вже декілька років підприємства Слов'янська опановують європейські ринки. Шлях кропіткий, потребує наполегливості, опанування нових технологій, переоснащення обладнання. Експерти стверджують, аби вигідно продаватися в Європі, треба чітко визначити ринки збуту і, звичайно, навчитися вдало презентувати свою продукцію. Конкурентна способність ваша і курс гривні фактично вести, це просто дійсно качество продукту, щоб красиво выглядит, чтобы привлечен. Вот и машиностроительное, это понятно. IT, понятно, все их IT-услуги. Даже вещи, как косметика. Я не вижу что-то тут особенно. У всех есть, это просто нужно хорошие предприниматели, которые понимают, какое у них там задача стоит. Деякі підприємства Донецької області потроху розуміються на особливостях європейського ринку. В першому кварталі поточного року з області експортували товару більше, ніж на 400 мільйонів доларів. Більшою мірою ці підприємства металургійної та машинобудівної сфери. Донецька область вошла в то небольшое количество областей України, об'єм поставок, который в ЄС составляет порядка 50% от всего экспорта. То есть предприятия региона успешно осваивают европейский рынок, доказывая, что они являются надежными партнерами. С каждым роком стає дедалі більш зрозуміло, що головна проблема, якщо проблема, то стосується не стільки держави, скільки самого ведення бізнесу як такого. Це питання культури, традиції, звичок, знання того, як торгувати власне з колегами з Румунії, Болгарії, Іспанії. Їм потрібна українська продукція, але вони будуть її купувати, якщо ви гарантуєте, що ви будете продавати, готові постачати стабільно в межах року велику кількість продукції. Сербія, Швеція, Боснія, Герцеговина. Саме у цих країнах наразі можна зустріти обладнання Слов'янського машинобудівного заводу. Підприємство випускає продукцію для коксохімії, металургійної галузі, гірничодобувної і гірничошахтної. Для того, аби представляти свою продукцію і знаходити нові ринки збуту, відвідують виставки. Основне із направлень – це шахтна продукція, сосуди, які ми виготовлюємо з кипа. И на данный момент получилось найти выход на внешний рынок. Это компания IBB, Швеция. Вот, довольно-таки большой с ними подписан контракт, долгогодичный, до 2018 года, с перспективой. Надеемся, что после поставки первой партии оборудования в их адрес, они возобновят еще с нами работу и будут дополнительно производиться заказы. Знаходити європейських партнерів – завдання не з легких. Машинобудівному заводу в цьому допомагає добра репутація про їх підприємство. Серед проблем – кваліфікація робітників. Європа потребує сучасних технологій у всьому. Ми свою профільність не міняли. Не міняли. Можна було б і інші професії готувати, але у нас база іменно під машиностроїтельні професії. В цьому році ліцей випускає 46 електрогазозварювальників. Якщо машинобудуванню знадобляться інші професії, їх немає. Керівництво ліцею бідкається, що проблема в тому, що підприємства не роблять замовлення на кадри вчасно, немає швидкого реагування на потреби. Государство розмишляє так, а підприємство не государство, а підприємство бізнес-структури якоїсь. Пусть ця бізнес-структура і участвує. Готовить. От там, де директора являются совладельцами своего собственного бизнеса. И они руководят этим бизнесом. Они думают наперед. Розвиток суспільства і різноманітних сфер громадського життя теж допоможуть виходу на європейський ринок. Україна має розвивати соціальні сфери, аби на неї звертали увагу іноземці, а відтак з'являться і партнери. Вважають, укріплення адміністративної реформи допоможе розвитку економіки. Безумовно, якщо місцевий рівень стає сильним, це допомагає йому стати також економічно сильним. Ми сподіваємося, що з покращенням адміністративних послуг на місцях, скажімо так, економічний розвиток зміцніє. Тож, попри всі складності, зв'язки з Європою поступово налагоджуються через бажання самих українських підприємців, а також розуміння нових умов і законів більш розвинених і конкурентних світових ринків.